Дорогі мої співбрати-священники, дорогі сестри, любані в Христі брати і сестри, кохані діти, знаю, чи ви звернули увагу, але сьогодні ми розпочали літургію без акту покаяння, відразу після «Господь з вами» чи «Мир вам», так як вітає священник, після в ім'я Отця і єпископ, відразу ми перейшли до молитви, якою розпочинаємо літургію Слова. Тому що цей акт покаяння, ми будемо його переживати зараз після проповіді, коли будемо похиляти наші голови на посипання попелом. Це посипання попелом, воно дуже міцно є закорінене в Біблії, аж 5 книг в Старому Завіті про це говорять, і воно висловлює насамперед, що людина визнає свою гріховність. Тому коли будемо підходити до цього посипання, то будьмо свідомі того, що ми таким зовнішнім нашим станом, нашою готовністю висловлюємо нашу гріховність, що ми є слабі, грішні, що дуже часто ми є невірні Богові в тому всьому, що йому обіцяємо. І таким самим, коли ми схиляємо нашу голову, ми якби піддаємо себе, своє життя, свою волю, волі Божій. Тому і це слово, яке священник над нами провозносить, коли нас посипає цим попелом, каже: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє». І тут якби наступає такий момент нашого ісцілення, але нашої готовності до того, щоб війти в цей святий час Великого Посту. Брати і сестри, час Великого Посту є дуже конкретний. Я дуже цей час люблю, тому що власне в ньому можна дуже конкретно відчути, як Бог діє і що нам треба робити, щоб цю Божу дію на щодень бачити. Закінчується, слава Богу, вже цей час карнавалу, тих різних якихось таких подій, які дуже міцно сьогодні в світі є так дуже міцно якби підкреслені. Дуже багато медіа на це звертають увагу. А так, як казав на початку служби, дивлячись на наше таке щоденне життя, ми всі дуже потребуємо, цей світ потребує такого часу посту, часу тиші, більше молитви, більше перебування перед Богом, відкриття наших сердець, очищення наших сердець від наших гріхів і провин, щоб насправді відчути, що ми є Божими дітьми і що ми потребуємо Божої дії, Божої присутності, Божого зцілення. Бо самі без Бога ми ні з чим впоратись не можемо. Бог нам дає сьогодні в Євангелії від Матея дуже конкретні такі поради, як має виглядати наше покаяння. Бо дуже часто ми кажемо, що ми маємо покаятись, навернутися, але, на жаль, воно дуже часто залишається на такому зовнішньому рівні. Бог нам каже дуже конкретно про, як перший такий пункт, про милостиню. Ми, коли чуємо про слово «милостиню», про добрі вчинки, відразу нам вдається, що ми маємо щось зробити для когось. А тепер варто звернути увагу, що Бог нам говорить сьогодні про милостиню, про добрі вчинки в контексті теж нашому. А може прийшов час, щоб ми чогось не робили? Наприклад, щоб ми не проводили час в інтернеті, перед комп'ютером чи перед тими нашими різними планшетами. Особливо тут керую ці слова до дітей, до молоді, соціальних тих всіх різних мережах. Може треба менше часу? Може треба собі усвідомити, що ми вже стали залежні? Що ми без цих мереж, без цих подій, які там висвітлюються, не можемо жити? Що ми вже як ці зомбі часом споглядаємо на ці наші телефони і не бачимо цього реального, Божого світу. Може ця милостиня сьогодні є нам потрібна, щоб цей час, який ми втрачаємо через таке марнування його, варто присвятити сьогодні власне добрим вчинкам. Дуже часто можна помітити це всюди. Чи сідаєш в поїзд? Я сьогодні вночі їхав з Одеси разом з єпископом
Віталієм з Луцька, ми їхали з Одеси до Львова, і коли сіли до поїзду, знаєте, плацкарт, це вагон, де всі сидять в одному, як можна сказати, вагоні, всі видно, всі як один відразу повмикали телефон, майже ніхто не спілкується. Всі перебувають десь там, в цьому віртуальному світі. І тому сьогодні бракує таких добрих вчинків. Ми захоплюємося святими. Ми дуже часто повторюємо і приводимо їх як приклад, що святі чинили добрі діла. Наприклад, сьогодні дуже багато людей, навіть невіруючих, говорить про святу Мати Терезу, бо вона вчинила добрі діла, дала свідоцтво своєї віри. А Бог сьогодні питає мене, питає тебе, а чому ти не можеш бути таким знаряддям Божим, як була і є свята Мати Тереза? Брати і сестри, може щось нам мішає, може варто власне на час Великого Посту те, що нам мішає, те, що нас робить рабами, звільнитися від цього і дозволити Богу віддіяти в нас і через нас. Бог нам говорить дуже конкретно про молитву. Варто подивитися на те, що відбувається між нами і Богом. Дуже часто сьогодні наша молитва є така дуже поверхнева, така автоматична, без якоїсь такої більшої зосередженості. Дуже часто в нашій молитві бракує серця. Бракує того, що ми маємо свідомість, що ми спілкуємось з Богом. Навіть коли молимося, ми робимо це, знаєте, так як обов'язок. Бо ми так навчені, ми так виховані. Ми вже так звикли, що ми маємо помолитися. Час Великого Посту є для нас нагодою, щоб цю молитву пережити по-іншому. Щоб відчути, що ця молитва є моєю зустрічю з Богом, який безмежно любить мене. Щоб відчути Його присутність, живого Бога, адже я спілкуюсь з живим Богом. Тому варто придивитися, як ми молимося, скільки ми молимося, де ми молимося, що відбувається зі мною, коли я молюся. Брати і сестри, коли насправді молюся, Бог змінює мене. Якщо я бачу, що моє життя не міняється, а навпаки стає гіршим, це знак, що моя молитва не є такою, якою могла би бути. Варто сьогодні подивитися на те, як ми розважаємо Слово Боже. Чи це Слово, яке ми чуємо, чи воно насправді трапляє в наші серця? А якщо потрапляє, чи приносить плоди? Варто подивитися також на наші розважання, на молитви, чи молитву Розарія, яку щодня варто молитися. Сьогодні, коли чуємо ці всі різні новини, які, знаєте, так якби паралізують світ, бо вже бачу, і кордони будуть закривати, і вже роблять різні нас в Україні, аж соромно про це говорити, що відбувалося останніми тижнями. Але це наше середовище, це є наше обличчя. Це свідчить про те, що цієї молитви посеред нас є замало. Що цього християнського духу в нашій християнській Україні, він є заслабий, його замало. Тому ми маємо почати від себе, від свого серця, від своєї особистої зустрічі з Богом, від свого дому, від своєї родини. І третій знак, який Бог нам дає, це є піст. Це дуже зараз популярне про те, щоб говорити, що в часі посту треба їсти, скільки і як. Бо це навіть під це підстраюють різні там якісь там дієти. Брати і сестри, це не основне. Основне, щоб те, що ми будемо постити, що ми будемо переживати, щоб ми цей піст пережили дійсно як час благословенний, коли ми підпорядковуємося волі Бога. Коли я не їм, обмежую себе в їжі, то дуже часто я можу думати про те, що я голодний, що мені бракує, що я би з'їв. І так насправді я нічого не роблю, тільки думаю про те, чого мені бракує. Бог сьогодні в слові від Матея нам показує, щоб ми цього не робили назовні,
щоб цей час посту насамперед відбувався в нашій душі, в нашому серці. І щоб ми пережили його, цей час Великого посту. Насправді, як такий час навернення, покаяння. І тоді ми будемо готові повірити в Євангеліє, в Царство Боже, в дію Бога в нас і посеред нас, коли добре переживемо цей час посту. Брати і сестри, кохані діти, хочу сьогодні побажати всім нам, щоб в моменті, який зараз наступить після освячення цього попелу, ми, коли будемо схиляти наші голови, щоб ми з такою свідомістю: Боже, прошу Тебе, щоб цей час Великого посту був для мене часом навернення. Дій Ти в мені, перемінюй Ти мене, навертай Ти мене, зцілюй, звільнюй Ти мене, бо тільки Ти можеш це зробити. Зробіть це з вірою. Нехай цей обряд посипання не буде тільки зовнішнім обрядом. Слово нас заохочує, щоб це насамперед був внутрішній обряд. Цей зовнішній знак цього попелу – це тільки для нас, щоб ми про нього пам'ятали. Але насамперед і важливе є те, що відбувається в серці кожного з нас. Тож переживімо це з вірою і з любов'ю. Амінь.